навік полонив ти мене. Тебе, рідний краю, до болю кохаю, навік полонив ти мене. Гей, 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 гей. Такому коханню в житті не зів'яти, а в серці завжди берегти. Карпати, Карпати, далекі Карпати, лети, моя пісне, лети. Карпати, Карпати, далекі Карпати, лети, моя пісне, лети. Гей, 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 гей. Лети в Чорногору, її полонини, спочинь на ялиці струнки. Дай громом в селі, котиш по долині, верхами неси гомельмі. Дай громом в селі, котиш по долині, верхами неси гомельмі. Гей, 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 Że ja pił. Poczekaj, myła, jeszcze pożalujesz, jak ja umrę. Poczekaj, myła, jeszcze pożalujesz, jak ja umrę. Jak ja budu na ławce leżати, jak ja буду на лавочці лежати, то ти будеш, мила наймилейша, плакати, то ти будеш, мила наймилейша, плакати. Ой, стань, милий, чорнобривий, стань серцем. Ой, стань, милий, чорнобривий, стань серцем. Нап'ємося тої палюночки, як перше. Нап'ємося тої палюночки, як перше. За іменинника. Ну, тим парите. Володимир Адамович. Я ще буду чего. Не дружні? Файно, файно. Та не збивайте думки. Дивіться, думки збивають дитюрину. Ось такі бо всі нарівниві страшні. Якщо ви маєте чим гордитися? По-перше, що ви маєте гарну сім'ю. Маєте 3 чудових дітей. Ви професійно добилися дуже багато.
заробляєте, мені здається, непогано на хліб насущний. І це Дали би дуже ще більше. важливо, сміємо надіятися. Але є ще щось, що, можливо, не складається в якісь такі рамки здорових глузд, що може Стандарти збоку. якісь такі. Правда? Дуже файно. Це, от, власне, громадська робота, вона є дуже невдячна. І такому, ну, звичайному обивателю вона абсолютно не зрозуміла, тому що грошей вона не приносить, тільки клопів. Розходи. Але можливо, власне, оця громадська робота, Час. власне, оця Лемківщина, яка нас всіх тут об'єднує, можливо, це є то, заради чого ви появилися, прийшли на той світ, заради того, що ви робите, і, можливо, заради того сліду, який лишиться за вами і буде саме важне, чого ви досягнули в житті. Можливо, якраз це, що ви робите, є так квінтесенція вашого життя. Так дай Боже, щоб ваша оця робота приносила дійсно задоволення і розуміння всіх, а ми вас підтримуємо. Тому що від голови залежить все. Дякую. Дай Боже вам Біля дуже гарно шагає. А він ще чекає, то А ведете вже для вас купене. Так, Так, я вихований, не чекав. Значить, ну, але виховання також має границю. терпіння, терпіння. Голова боліла. А головне, що всі жиди, як збіглися, найпершого шніцера запросили. А я думаю, що він брат там, а прізвище яке? Костя? Михайлович? Все сходить. І розум такий, як жидів. Якщо вас цікавить, телевізор Як було представлений. Іменно на яких вона не працює. Прекрасно. Я думав, що не заглох. Розмір екрана 51 сантиметр. То в моду його не в сантиметр. 4 чоловіка, які були, які були першими, що розробляли, дали, як кажуть, потік створення телевізору на майбутнє. Одержали потім. Але котрий, а? То підряди Подяка. Ну, а Грамоту, медаль, так що. відносно нашого іменинника, що я можу сказати? Він багато дечого зробив в товаристві, але його чекає значно більше, може в 2-3 рази більше роботи, яку треба буде виконати, причому може виконати тільки він, бо початки там є його. То буде, він зобов'язаний зробити ремонт тут, побудувати ще другий поверх, 5-й поверх, так скажемо. Поки що. Будівництво вище. Вище вже не вийде. Вище ні. Ну і прийняти участь, оскільки до цих пір ми громадили лемків в товариства по цілій країні, і тепер треба, щоб ті товариства запрацювали. Так от піднімемо ту чарку на здоров'я, бо здоров'я це є основне. Без здоров'я не можна буде зробити нічого. Там даш томати. Дай Боже здоров'я і успіхів, а ми вам поможемо. Дякую, пане. Дякую. Той сусід сказав, каже, ваша хата буде горіти, я вам поможу вас. Будьмо. Цвела росла грушка верхом зелена. Ха-ха! Росне грушка верхом зелена. Пісню сидить моя мила, пісню сидить моя
мила, та й засмучена. Гей, я гоя, гей, я гоя, Рідним сидить моя мила, та й засмучена. Ну не дають. Він Зелено, що є зимі взяв. Це інша мелодія. То є хиже солом'яной, то є хиже, Дождя. то є хиже солом'яной. Інша мелодія. Це, так би мовити, буде наш флагман. А ми створимо політичний блок. Перший рядок підуть депутати вже ті вже. Ні, підуть підприємці і бізнесмени з мішками. Мають, правда? Значок вже є. То слабо віриться. Що слабо віриться? Не треба слабо вірити. Нічого відбудеться. Мрії. Ні, нічого ніякі не мрії. Ніякі не мрії. І він каже, Юлян, що євреї. На все Божа воля. Ну, то ти ще й артиста. Взаємно. Я запрошую пане. Чекайте, бо люди, тут всі наші єлемки такі, що щось трохи вже зробили. Правда? Не тільки наслідили серйозно, а поляки навіть не знають, де починається демократія, а де кінчається. Пане Володимире, мені дуже подобається, що багато лемків тут з нами є і вірять в те, що лемки щось зроблять. Зроблять, тому що ми того хочемо, а ви якраз є той, який можете вцілити наші задуми в дію. Тож я вам бажаю доброго здоров'я і щоб завжди вас, наші друзі, лемки, завжди з вами спілкувалися, вірили в ваші сили і всього вам найкращого. Дай Боже. Дякую. Пане Ярославе. Дай Боже. Ти на Різдво. Так, питання серйозне, мусимо знову. Петки двох дітей. Панове, давайте. Минулого року ми запізнилися з запрошеннями по часі, А вони і вони були не квитки. могли дістати квитків. Я знаю, мені дзвонила Розумієте? Таня, так. Панове, давайте вирішимо, так чи ні, і по кількості дітей. Ну так. Там чекають, ну Ні, не треба, мовчать, але чекають Ні, ми підтримуємо, то треба інформації. однозначно. Ну Так, і так, все. до 20 осіб. Але обласна рада не могла за 10 днів квитки зробити в групі. Там треба, щоб Не хотіли. За іменинника. Я вір похилений. Тільки перший куплет. Щідить на нім, та що приле. Ой, за високо. Ні. Вбивайте, пане. Щідить на нім, та що прилелений. Слухай, мило, та що співа, вже любовний, що прийде. Вже любовний, що прийде. Це та любов є сон Бога дана, а ти, Боже, я тобі сердам. Хоч злегким стану любити, хоч злегким продавав терпіти. Ходи спокій, ходи спокій, просто нас терпіти.
Мила моя, ти покусоєдна, любив я тя, нерідна, неземна, ти віддавачія неможливо, як без тя жити. Неможливо, як без тя жити. І циганка давнє ворожила, женя виводить, дівка чорнобрива. Та ж провину твої Маріїна, та ж провину твої Маріїна. Під облачком ярів зеленіє, поступила, як не вітер хвіє. Хвіє. Виберся його з коренями, мила моя, що то буде з нами. Мила моя, що то буде з нами. Памхові. Полонківське? Полонківське. Нагадай. Хочу сказати, що як ми йдемо з моїм мужем до нас в товаришині мадярів Львова, то там всі bardzo ладні говорять по-мадярськи, але як приходять гості, які не знають мадярського язика, то говорять до них по-українськи. Ну, а я так собі думав, що я тут єстем єдна тільки не лемкиня, і лемки з великої поваги до нас говорять по-українськи. Ну, то я вам хочу повісти, що я дуже добре розумію по-лемківськи і буду розуміти, як будете між собою гадати по-лемківськи. Так що можете говорити по-лемківськи, я це не ображу. Jak i Michał через Kotar, tak? Так. Так же за вас і за мого мужа. Ні, Лемка. пару слів повідпрошуємо, але заповісти. Так якраз цей баюсатий А цим красенням ми вчора мені дали третій торт, і ми так з ним собі подумали, і я йому повіла, що я йому бажаю, щоб його бажання співпадали з моїми можливостями, а мої можливості з його бажаннями. Так, щоб наші можливості, наші бажання були єднакові, і у нас буде все добре. Добре, пане Дете, а ти щось гарно сказала? Дякую. Не. Владик, в Америці так і не говорять. Тобі ти ні? Ні, to jem tu, w naszej Lemkowyni. Ну, дай Боже. Маю свої очі лем, лемоничка, яничко, отирають свої очі лем. Присміхнися, яничку, дай мені яничко. Тут не видить ніхто нас, місячок на небі, притульмеся гусові, притульмеся гусові місячок на небі, притульмеся гусові, притульмеся у собі
Ні, не будемо. Ні, я не розумію. Ну, шановні друзі, шановне панство, направду я щиро вдячний вам за пошану, любов і взаємовиручку і підтримку. Дай Боже вам всього найкращого. І будьмо всі при доброму самопочі і здоров'ячку. На здоров'я! Так, здоров'я, дякую. Я їхав з Перемишля, тумбай, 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 тумбай. Чепилася баба вишня, тумбай, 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 да. Не жаль мені того воза, тумбай, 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 да. Коли дівка діла гоша, тумбай, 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 да. А дорога гей погана, тумбай, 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 да. Візор мені поламала, тумбай, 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 да. Прийшла до м'ясалене, прийшла до м'ясалене, прийшла до м'ясалене, шалене. Мало зуби, мало очі, мало ніс. Мало зуби, мало очі, мало ніс. Повідало земля жін, повідало земля жін. Повідало земля зі шалене, але воно мене не з'їло, не з'їло, але воно мене не з'їло, не з'їло, лем'я в личко вкусило, лем'я в личко вкусило, лем'я в личко вкусило, вкусило. Стала я своє личко витирати, стала я своє личко витирати, а на ньому нічого, а на ньому нічого, а на ньому нічого не знати. Лем за пару місяців, лем за пару місяців, брішок місяць горбатий. Лем за пару місяців, лем за пару місяців, брішок місяць горбатий. A jest bільше? Що? Є ще більше? Ні, більше практично неї. То останнє додаю собі так. Добре.